я частіше, звичайно, спілкуюся з керівниками загальнонаціональних каналів. От дві тези, які я вам кажу, такі філософські чи такі стратегічні. Я кажу, перше, шановні колеги, це керівники телевізійних груп, великих, там, Інтер, Україна, СТБ. Я кажу, хлопці, мої колеги, ну, друзі, не друзі, товариші по цеху, скажімо так, я їм кажу, дивіться, є одна в вас біда. Біда в тому, що ви не розумієте, що в нас йде війна. Ви сидите в ресторанах, курите сигари, палите сигари, а там гинуть хлопці. І ви свій ефір маєте монтувати по це. І розповідати, що якісь речі, що це там, коли ми забороняємо там якийсь серіал чи в рамках чинного законодавства, такого, як ви визначали, так, розповідати про те, що ну це щось таке, знаєте, я кажу, ваша психологія дуже швидко поміняється. Якщо ваша, нам пощастило, що ми живемо тут, в Києві, чи в Запоріжжі, чи в Харкові, десь в таке в мирному середовищі. Якщо ваша дитина чи родич піде на фронт і загине, повірте мені, у вас відразу зміниться весь ефір. Відразу. Досить поїхати, я, знаєте, поїхав і подивився там госпіталь Дніпропетровського і пройшовся. І в мене відразу на це є якийсь вірус, якийсь певний час. Я, коли приймаю рішення, пам'ятаю про ці крики, стони і так далі. І друге, який я кажу їм тезис, чи буде Україна щасливою, чи буде поразка, я кажу, цю країну погублять не політики, погубите ви. І привожу простий приклад. Знаєте, щоб змінити країну, треба бути оптимістом по натурі. Треба вірити, що ти зможеш зробити. А ви, кажу, ви країну заради рейтингу, заради грошей, ви заганяєте як депресняк. Я включаю телевізор будь-який, що я бачу в новинах. Я бачу в новинах, вбили, зарізали, вкрали, спіймали на корупції. І, а ще йде там потім інформація, що є правда, все це є правда, йде інформація, що і нікого за це не посадили. Що в мене, як у нормальної людини, є яка психологія? Можна це робити, просто там роблять багато, а я піду вкраду там десь в селі і так далі, і мені це теж за це нічого не буде. Що треба змінити? Треба змінити оптимізм, позитив. Це не значить не критикувати владу, будь ласка, але баланс. Знаєте, була така передача колись на новому каналі, конкурс називався «Гордість країни». Ви пам'ятаєте, мабуть, хтось, він потім зник, перейшов в інший формат, коли бралися приклади «Людина без ноги», але почав там бігати, зайняв якесь перше місце. Там «Інвіктуси», «Ігри патріотів», там людина, яка там, не знаю, не вміла, не має рук, вона малює. Знаєте, там кутяшка і так далі. От такі передачі, вони несуть інший смисл. Я дивився і думаю, ну чому він інвалід зміг, а я тут, знаєте, корячусь і не. Тому оце такі два посила, які ми намагаємося, і я особисто передати. Цю країну погубимо ми. Я вам наведу інший приклад, я не хочу, знаєте, там конкретні. От це моя особиста думка. От вчора, як на мене, я не є сувора релігійна людина, я поважаю, знаєте, я, скажімо, агностик більше такий, але ну, вчора, як на мене, відбулася культова подія, знаєте, і я, у мене є там певна інформація, що вона дійде до кінця, і Варфоломей прийме, ну, є сподівання, дуже велике сподівання, що він прийме це рішення. Ну, з різних обставин, і там особисті обставини, і дипломатичний талант президента, вміння його говорити англійською, і ситуація з Росією, знаєте, ну це подія номер один. Вона ще довго буде, знаєте, корячитись і так далі, вийде на фінал. А що я бачу на одному із сайтів? Плітки Аміщенко.